Здавалося б, що може бути небезпечного в тому, аби отримати подушкою в обличчя? В принципі, нічого, якщо ця подушка не називається airbag і не летить на вас зі швидкістю 300 км на годину. Навіть сьогодні сучасні автомобілісти вірять в міф, що подушки безпеки, які ми називаємо ейрбегами, можуть бути небезпечними і в разі ДТП не тільки врятують вам життя, але й можуть нагородити певними травмами. Отож, давайте з'ясуємо, чи небезпечні подушки безпеки. Во всіх автомобілях в Шкоді присутствують дві подушки безпеки в базовій комплектації. Лишь в Суперби їх більше. В Фабії, в базовій версії Active, вона йде тільки водительська. Вторая фронтальна додається за слідчою комплектацією Ambition. Три цікавих факти про подушки безпеки. По-перше, розкривання подушки триває 25-50 мілісекунд. І для порівняння, моргання людського ока триває 100 мілісекунд. І найцікавіше, у 60-ті роки, коли подушки стали масовими, автовиробники позиціонували їх як замінники або альтернативу пасам безпеки. Тільки пізніше виявилося, що без пасів вони неефективні. По-друге, під час спрацювання подушка вилітає із керма зі швидкістю 2 км на секунду, що становить приблизно 200 же перенавантаження. Для порівняння таки скажу, що боксер під час удару отримує 25 же. Але ми ж мусимо бути об'єктивними. Тому ми дізналися, що дійсно існує 4 ситуації, в яких подушка може бути небезпечною. По-перше, якщо ви їдете і не пристібнулися, зрозуміло, що наражаєтеся на смертельну небезпеку. По-друге, якщо ви встановили на передній ряд дитяче крісло і не вимкнули подушку, яка праворуч від вас. По-третє, подушка може бути небезпечною для курців, які палять люльку за кермом. Зрозуміло, що можуть бути варіанти. І найцікавіше, за іронією долі, подушка може бути небезпечною для рятівників, які після аварії, наприклад, дістають когось з машини і сидять всередині. Подушка може спрацювати раптово і травмувати чи навіть вбити рятівника. При цьому спроєктовано подушку таким чином, щоб спрацьовувала вона на швидкості не менше 30 км на годину. А повністю наповнений газом airbag водія має приблизно діаметр великого пляжного м'яча. Проте пасажирська може бути у рази більшою, тому мінімальна відстань, на якій треба сидіти від панелі – 25 см. Система подушок безпеки складається із трьох головних компонентів. Сам модуль із щільно складеним нейлоновим балоном. Датчики, які розташовані у передній частині чи на боковинах кузова – та електронний блок керування роботою подушок, який і розпізнає зіткнення, і дає сигнал для спрацювання подушки та її наповнення у залежності від сили удару. Виходить, що іще один міф зруйновано. Подушки у більшості ситуацій дійсно рятівні, і про це свідчить статистика, яка каже, що подушки на 30% зменшують смертність у разі ДТП.